Важко навіть уявити. Цим зрізам дерев понад 350 років. Колись це були велетні дуби, висадили їх за часів Богдана Хмельницького. Саме тому цілий ряд красенів називали Богдановою алеєю. Перша згадка про Богданову алею написана в книжці Олександра Міхненка «Історія села Малого Старосілля». Він опитував усіх людей і всіх джерел можливих збиралася ця інформація. Перша згадка – 1648 рік, як монахи Виноградського монастиря під час візиту до Малого Старосілля Богдана Хмельницького, він приїжджав до пана Додона, в честь того, що він тут буде проїжджати, посадили оцю алею. Мабуть, була якась зустріч з Богданом Хмельницьким, бо 20 вересня 1656 року вже буде Богдан Хмельницький видав універсал про відновлення Ірдинського, Виноградського, Успенського монастиря. Таким чином виникла ця алея і проіснувала до наших днів. Але вік дуба вже був досить поважний, на сьогоднішній день йому вже було б 372 роки. Дуб був ушкодженим таким шкідником, як жук-кусач великий, який знищує дубові насадження. І дерево було в аварійному стані, і за проханням місцевого населення старі дерева були прибрані лісгоспом. Нині сучасники вирішили відновити ці зелені насадження. 45 саджанців дуба звичайного із закритою кореневою системою, що були надані лісгоспом, знайшли свій дім у історичному місті. Звісно, спочатку юні деревця треба освятити, адже кожен присутній свято прагне, аби малі прижилися і робота не була марною. А матеріально дуже часто буває, що вона хоче більше. Наслідок того, там і виходить, що людина природа втрачає баланс внаслідок людської цієї діяльності і життєдіяльності. А ми повинні відтворювати цей баланс, щоб він був і для природи, і для нас благоугодним. Нехай Господь цьому допоможе. А вже опісля отець Михайло Шевчук і сам висадив декілька саджанців. Хай буде на краще. Зауважимо, що ініціаторами відтворення алеї стали самі жителі Малого Старосілля. Цю ідею підтримала і місцева влада, і, звісно, державне підприємство «Смілянське лісове господарство». Там були всі. Ми не забуваємо свої історичні місця і відтворюємо лісові насадження, які споконвік були тут. Вони просто втратили свою актуальність і вони були зрізані, тому що були аварійні. На сьогоднішній день тут висаджено 45 дубків. Ініціатором даної акції виступили Балаклеївська сільська рада, громадські організації. Ну, ми тут залучено дуже багато людей, тому що цю територію необхідно було прибрати, приготувати до цієї посадки. Тут був залучений наш комунальне господарство «Добробут». І думаємо, що в подальшому діти і внуки будуть пам'ятати це історичне місце. Воно значимо історично для всієї Балаклеївської громади. Це різностороння, суспільно значима подія. Тут і історичний аспект, і, звичайно ж, лісівники розповідають трішки про ліс. До прикладу, що таке касети з ЕКР, а головне, яка від них користь. Безперечно, це цікаво, особливо, коли директор держпідприємства розповідає особисто. Це саме активніший спосіб вирощування на сьогоднішній день саджанців лісових культур, так закрита коренева система. Ми маємо на сьогоднішній день 140 тисяч таких дубочків. І на слідуючий рік ми створимо насадження замінами, верніше, бо тому що наша така діяльність, ми збираємо урожай трошечки, зрізаємо дерева і на їх місці створюємо такими красивими дубочками насадження. Я сподіваюся, що як ми цю алею створимо, то через років 150-200 нам скажуть щось хороше. Ми побачимо. Ну, нам і через 10 років скажуть, бо тому що він повинен бути. Якщо навіть десь відпаде, ми його досадимо, і хай воно собі росте. Звичайно, трошки тут порядку більше наведемо, але ж це вже потім буде. Всі попрацювали на совість, пишаються, що від їх рук через сотню літ тут буде нова і велична Богданова алея. Та, що започаткована ще за часів відомого гетьмана Богдана Хмельницького.